9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Пірнув у воду і не вибрався. Українця, що зник під час купання в океані, шукають португальські рятувальники. Компанія артистів балету відпочивала на пляжі міста Віланова де Гая. Троє молодиків зайшли у воду, однак самотужки виплисти не змогли. Двох із них, серед яких теж був українець, надзвичайники встигли витягти. Чоловіки працювали у трупі королівського російського балету, що мав виступати у порту в середу. Через нещасний випадок виставу перенесли. Сьогодні в Берліні у нормандському форматі знову зберуться радники лідерів України, Росії, Франції та Німеччини. Від нас їде керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Головна мета переговорів – зменшити розбіжності у поглядах Москви і Києва. Зокрема, на трактування Мінських угод. Я нагадаю, політичні радники вже збиралися за столом переговорів 26 січня в Парижі. Якщо берлінська зустріч мине вдало, то наступним раундом нормандських перемов може стати зустріч на рівні президентів. Востаннє така була ще 2019 року. На Східному фронті за добу одне порушення режиму тиші. Біля Водяного противник обстрілював наших військових з протитанкових гранатометів. Українські бійці вогнем у відповідь змусили противника припинити провокації. Докладніше про події Ігор Левинок. Дорога на війну, вона завжди непроста, а тут ще й погода додає складнощів. Дме такий пронизливий, холодний степовий вітер, дороги всі розкисли. Тобто жоден транспорт тут не проїде і десь кілометрів зо три нам треба пройти пішки. Ось там, у тій стороні, де Бальцево, а он на тому узгір'ї розташовані ворожі позиції. І от зараз вони якраз мають нас дуже добре бачити. Цю второвану ділянку дороги ворог прострілює, тож рух нею завжди ризик, кажуть військові. Але ми стараємося особо не висовуватися. Продивилися і зразу в укриття заходимо. А спостерігати за ворогом треба пильно. ОБСЄ звітує, супротивник накопичує важку техніку вздовж лінії розмежування. Ну, може і боятися, їм же ж пропаганда їх не розказує, що нам тут Європа передає все на світі. І противобункерні гранатомети, і джавеліни. Техніка з їхнього боку, вона накопичується. Взагалі-то в місті з цією технікою накопичуються фейки, які вони розповсюджують про ймовірний наступ, скажімо, з нашого боку, щоб було потім як виправдатися. І тиші на передовій немає. Щоб спровоцирувати на ответний вогонь, подивитися, откуда ми можемо вести вогонь. В окопах чоловіки, які колись мали цивільні професії. Киянин Артем – водій вантажівки, Сергій із Дніпропетровщини – фельдшер. Обидва пішли захищати Україну добровільно. За плечима не один рік війни. Війну додому не пустити. Якщо не варіант відновити поки державний кордон, якщо оборонна війна, то робити так, щоб вона далі не просувалася. Навіть дивишся на Світлодарськ, на той, що світиться. На ці міста і розумію, що не зря ми тут стоїмо, що там люди хоч мирно живуть. Хай люди вірять, не просто вірять, а в них є всі підстави вірити, сподіватися, бути увіреними в тому, що ми, ну, якби відстоїмо. Тобто це наша земля, її так ніхто не віддасть. Не то, що не віддасть, а гризтимуть всіх будуть. Із Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини, телеканал Інтер. Слідчі ДБР розглядають три версії трагедії на Південмаші у Дніпрі, де боєць Нацгвардії Артем Рябчук розстріляв товаришів по службі. Основна – неуставні стосунки. Серед інших – психічне захворювання, перебування в стані афекту та злочин з метою дестабілізувати ситуацію в країні. Я нагадаю, 27 січня внаслідок стрілянини на Південмаші загинули четверо нацгвардійців, одна цивільна людина, ще п'ятеро зазнали поранень. Підозрюваний наразі в СІЗО, йому загрожує довічне ув'язнення. Голова ОБСЄ сьогодні з дводенним візитом прибуде до Києва. У столиці Збігнєв Рау проведе перемови, а також вирушить на лінію розмежування на сході. А наступного тижня Рау відвідає Москву. Там у нього відбудуться переговори з очільником російського МЗС Сергієм Лавровим. Через нарощування російської агресії в Литві заявили, що домагатимуться постійного розміщення американських військ на своїй території. За словами президента країни Гітанаса Науседи, він хоче провести перемови з Вашингтоном щодо забезпечення постійної присутності ротаційних сил Сполучених Штатів. Також Науседа наголосив, що це стало б найкращим посиленням безпеки, яке НАТО могло б надати не лише Литві, а й усьому регіону.
Біля узбережжя Куби сформувався водяний смерч. Рідкісне явище зафільмували місцеві жителі. За їхніми словами, стовп води виник раптово і рухався у бік берега дуже швидко. Попри часті урагани у Карибському басейні, такого тут не пам'ятають. На суходіл вихор виніс сильні вітри, які повиривали із коренем дерева, пошкодили будинки та залишили курортне місто Гуанабо без світла. У Туреччині торговці вийшли на протести. На акціях непокори спалили свої рахунки за електропостачання. Люди шоковані. Через зростання цін на енергоносії їхній бізнес стає збитковим, адже вартість електрики подекуди перевищує орендну платню. До всього інфляція стрімко з'їдає всі заробітки і заощадження. У січні вона сягнула 50%. Торік турецька ліра знецінилася на чверть відносно долара. Нині мери 11 міст звернулися до центральної влади з проханням переглянути енергетичні тарифи та вжити заходів для запобігання зубожінню. У Канаді протестують далекобійники. Тисячі водіїв зігнали свої вантажівки до Оттави і паралізували місто. Свою акцію вони називають «конвоєм свободи» і вимагають скасувати вимогу щодо вакцинації. Прем'єр країни Джастін Трюдо закликає кермувальників розійтися. Тож, яка ситуація зараз у матеріалі Владислава Політа. Єдиний міст, який з'єднує Канаду і США, заблокований. І це наслідок протестів канадських далекобійників. Тисячі водіїв виступають проти карантинних обмежень і обов'язкової вакцинації. І вже прозвали свої мітинги «конвоєм свободи». А ось така ситуація нині в канадській столиці Оттаві. Тут далекобійники на своїх вантажівках заїхали до самого центру міста. Перекрили автошляхи, встановили намети, повісили плакати і чекають виконання вимог. Кажуть, із рішенням уряду Трюдо про повну імунізацію водіїв, які перетинають канадсько-американський кордон, не згодні. Коли вони заморозили нашу економіку, то не знизили податків для населення. І протягом пандемії люди втрачають власні оселі, бізнес і заощадження. А тепер вони ще й вимагають обов'язкової вакцинації, просто для того, щоб я не втратив своєї роботи. Конвой свободи паралізував усю Оттаву. Тут уже запровадили надзвичайний стан. Частина містян скаржаться на вантажівки, які перегороджують дороги і блокують проїзди. І додають, акція далекобійників швидко переросла в протести проти всіх коронавірусних обмежень. І за їхніми словами, це лякає. Вони кажуть, що борються за демократію, однак не помічають, як самі ж її порушують. Вони створюють багато проблем для нас, жителів столиці. Я не можу нормально дістатися роботи, спокійно піти в магазин, не почуваюся в безпеці. Інші ж мітингарів підтримують і додають, було би добре, якби з водіями поговорив прем'єр Джастін Трюдо. Я їх підтримую. Вважаю, що нарешті настав час уряду зустрітися з людьми, і обговорити всі питання, послухати активістів. Конвой свободи поширився й на Європу. На сході Франції на підтримку канадських далекобійників вийшли тамтешні антивакцинатори. Наша мета – попередити уряд і всіх наших лідерів, що все це треба скасувати. Уже занадто багато обмежень, які суперечать одне одному. Протести канадських далекобійників зібрали близько 9 мільйонів доларів завдяки краундфандинговій платформі GoFundMe зі США. Люди з усього світу робили пожертви, щоб підтримати активістів. Однак після заяви канадського прем'єр-міністра Трюдо з вимогою припинити мітинги, ця платформа зупинила збір коштів, а вже зібране пообіцяла повернути. Таке рішення чимало людей розкритикували, а дехто навіть назвав зазіханням на демократію. Владислав Політ, телеканал Інтер. Крадіжка століття. У Сполучених Штатах хакерів звинувачують у викраденні 4,5 мільярдів доларів. І це наслідки однієї лише кібератаки на біржу криптовалют. Хто її вчинив? Що шахраям тепер загрожує? І чи вдалося США повернути ці величезні гроші? Про все це знає Дмитро Онопченко.
А коли американські ЗМІ отримали черговий прес-реліз, який щодня надходять сотнями, то викладена в ньому інформація спочатку лишилася непоміченою. Криптовалютна біржа Bitfinex, одна з чотирьох найбільших у світі платформ для торгівлі віртуальними грошима, обережно повідомила, знайшла діру у своїй системі безпеки. Біткоін-хаманці частини користувачів зламані. Ну, зламані так зламані, подумали журналісти, які пишуть про інтернет-злочини. Хакерськими атаками вже нікого не здивуєш, вони постійно стаються. І лише згодом зрозуміли масштаб проблеми, коли Міністерство юстиції зараз повідомило про арешт подружжя кібераферистів. І про те, що звинувачують їх у крадіжці 4,5 мільярдів. Так-так, саме мільярдів доларів. Спецагенти з відділу кіберзлочинності змогли розшукати і повернути більшу частину цих грошей – 3,6 мільярдів. Рапортують, що це найбільше в історії повернення криптовалюти, але виходить, що майже мільярд доларів десь розчинився. Атаку дистанційно вчинили хакери, які живуть по всьому світу. Але в центрі схеми – жителі Нью-Йорка. Ілля Ліхтенштейн, він має і американське, і російське громадянство, та його дружина – американка Хізер Морган. За даними ФБР, вони створили низку вигаданих персонажів, які начебто здійснювали легальні фінансові операції. А ще керували автоматизованою системою, що проводила тисячі транзакцій за короткий проміжок часу, аби в цьому масиві неможливо було простежити за переміщенням виграних коштів. На подружжя аферистів вдалося вийти. Спочатку знайшли їх онлайн, потім використали агентів під прикриттям. Затримали, привезли в суд, але Феміда виявилася надто доброю. Обох випустили під заставу, 8 мільйонів доларів на двох. Зважаючи, що після кібератаки цілий мільярд десь розчинився, це не так вже й багато. Подружжю тепер загрожує до 20 років за ґратами. А спецагенти з кіберпідрозділів США вкотре переконалися, якими вразливими є комп'ютерні системи, де оперують вже навіть не десятками і не сотнями мільйонів, а мільярдами доларів. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». 130 порцій щодня. В Ужгороді волонтери вже рік годують обідами нужденних. Йдеться не лише про безхатьків. Поїсти приходять і деякі зі стареньких, чиї пенсії бракує на елементарні потреби. А взимку роботи у волонтерів традиційно більшає. Мої колеги продовжать. Від самого ранку в Ужгороді на кухні благодійного фонду кипить робота. Це ми на завтра готуємо чай. А це тут вже готова гречка з м'ясом перемішана. Коли ще прийде час обіду, щоб вже готове було все. Гречка з м'ясом уже готові. Тим часом пані Віра робить салат. Дивіться, яка у нас капусточка. Ми собі закладували. Ви самі закладали? Звісно. Да. Ми закладували собі капусту, огірки, малосольні, помідори. Наварили чимало, бо ж нагодувати мають 130 людей. Ми кормимо пенсіонерів, ми кормимо інвалідів, ми кормимо безхатченків, які зараз ніде не мають. Благодійні обіди для тих, хто потребує, започаткували більше як рік тому. Спочатку готували для півсотні людей, тепер утричі більше. Не відмовляють нікому, але свої правила все ж мають. На підпитку людей не частують. Доки господині ще пораються, на дворі вже є перші відвідувачі. Готують вкуснятину, да. Дуже вкусно. Кожен божий день, кроме суботи. Панові Олександру 57. Чоловік ще не на пенсії, але вже понад рік не має постійної роботи. Підводить здоров'я. Каже, заледве зводить кінці з кінцями. Ну, людей буває так, от 20 до 40 чоловік. Іноді дуже багато. Ну, зима, знаєте, повністю без роботи. Тяжкий час. Сам жив, розведений, дітям на шию не хочеться дати. Менше вже в Чехії роками, а старшу сім'ю має, там, мала дитина. Стараюсь карабкатися. А обід уже готовий. Та спочатку... Без миття рук нет ніякої жратви. Усі продукти для безоплатних обідів закуповують коштом фонду, розраховують і на доброчинців. Та допомагають тут не лише хлібом, надають і психологічну підтримку, і поради в пошуках роботи. Даяна Левченко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Київські перегонники повернулися з кубками з Монако. 5 команд з України змагалися у престижному ралі «Монте-Карло Класік» за участю ретро-автомобілів. Такі заїзди відбуваються вже 111 років поспіль. Однак учасники з нашої держави були представлені на них уперше. З екіпажем, який подолав непросту трасу, спілкувалася Оксана Тупальська.
Сергій Малик хизується кубком від автомобільного клубу «Монте-Карло». Його подарували українському екіпажу, який подолав на Запорожці 1969 року випуску конкурсну дистанцію престижного ралі. Дуже приємно. З такого рівня відзнаки дуже рідко заїжджають в Україну. Я хотів саме, щоб наш жовто-синій доїжджав до фінішу, щоб він доїжджав в таких престижних брендових змаганнях. Дуже приємно, що ви до нас приїхали. Круто, що ви вже подолали не одні перегони, і серед них ралі в Монте-Карло. Готували запорожця ось у цій майстерні. За півтора місяці до старту перебрали автівку до гайки. Від підвіски та коробки двигуна до ліхтарів. Двигатель оригінальний, тобто іменно його, там 28 лошадиних сіл. Тобто, я ж єдине, що було змінено, це встановлено було електронне зажигання. Все остальное, то есть все в оригинале, то есть все как было с завода. Если правильно разберешь, продефектуешь, соберешь, все правильно, она доедет. У Монте-Карло відбувається два заїзди. Перший – історичний на ретро-автомобілях. Таке собі автодефіле за участі 300 машин. Другий – класік, де 15 автоветеранів змагаються на витривалість. Саме у ньому стартували 5 українських команд – із Києва, Запоріжжя, Львова, Тернополя та Чернівців. Столичний ЗАЗ – єдиний серед наших, хто впорався зі складним маршрутом. За правилами, автомобілі мають подолати 800 метрів рівниною та гірськими пагорбами. Частина учасників заглохли, так і не діставшися фінішу. На складних ділянках деякі водії навіть умовляли місцевих попхнути. Однак цей синьо-жовтий до кінцевої точки докотився легко. Визивало уміління, як то каже. Мотор шептав і таке інше. Ну, він класний така, вона добра. Ви знаєте, це ціла епоха на цих машинах. Їздила людей, покоління. Кілька трюків на льоду показали і мені. На повороті у Горбатому трохи лячно, однак майстер за кермом дає зрозуміти – усе під контролем. Машина їде м'яко, без різких рухів та гальмує упевнено. Оксана Тупальська, Василь Синіцин, новини, телеканал «Інтер». Книжку про те, як не допустити муровиці, видав Білл Гейтс. Засновник Майкрософту каже, написав її, бо від пошести, як явище, слід позбутися повністю. Адже це серйозна загроза людству. За словом бізнесмена, у виданні є чіткі поради, як уникнути небезпеки хвороб загалом. Надійти у продаж книжка має вже у травні. Вона так називатиметься «Як запобігти новій пандемії». Ольга Сас о півдні розкаже, як розвиватимуться події. А в мене поки що все. Вдалого вам дня. До зустрічі завтра зранку.